Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 31 жовтня на Росії вже холода та подекуди морози і сніг. Паралельно з цим пролунав вибух на ГЕС Самари. Зупинка двох турбін, у Жигулевській ГЕС заблоковані, два із трьох шлюзів, у четвертому прорив. Місто Самара під загрозою затоплення, уже 12 ГЕС за останні 3 місяці виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як окупанти порушили домовленість та нанесли удар по наших енергооб'єктах. Карма буває всякою, у цю гру можна грати вдвоє, пишуть телеграм-канали. Втім, інші телеграм-канали стверджують, що вибух стався не випадково. Під час виліту Ту-160 для тренувальних польотів відбувся неконтрольований пуск ракет по дамбі, після чого пролунав вибух, вода затоплює аеродром Самари, горіла вчора Сочинська ГЕС. Україна готова до складної зими завдяки підтримці партнерів, тоді як Росія стикається з серйозними проблемами через атаки на інфраструктуру. Якщо удари триватимуть, що неминуче, поки російські війська залишаться на українських територіях, на населенні країни-агресора, зокрема в Москва та Санкт-Петербурзі, чекає холодна зима, про це заявив керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Питання енергетичної інфраструктури піднімалося з боку Росії, тому що вони відчули, що в цю гру, виявляється, можна грати вдвох. Коли перші дрони почали виносити НПЗ, та на заході піднявся крик про те, що цього робити не слід, оскільки це, виявляється, є цивільною інфраструктурою, сказав він. Однак, як він зазначив, сили оборони України продовжували завдавати ударів, наприклад, по російських нафтобазах і нафтопереробних заводах, досягнувши у цьому значних результатів. Росіяни тепер не експортують нафтопродукти, ціни на них зростають, і вони виходять у зиму не найкращому становищі. Вони почали порушувати питання про те, щоб не бити по інфраструктурі, зокрема, про це говорив Шойгу, міністр оборони Росії. Але потім сталася Курська область, і це теж дуже важливий момент, тому що для того, щоб домовитися щодо енергетики, необхідно спочатку виходити домовитися щодо Курська, наголосив Загородній. Експерт нагадав, що позиція Києва щодо Курської області така: спочатку українські, російські окупаційні війська повинні покинути українську територію. Потім поговоримо про енергетику. Енергетика наразі більше потрібна росіянам. В Україні можлива холодна зима, але у нас є підтримка партнерів і імпорт електроенергії з того ж Європейського Союзу. У росіян же точно буде холодна зима. Удари по енергетичній інфраструктурі можуть призвести до України бажаних наслідків для таких міст, як Санкт-Петербург і Москва. На півдні у них теж проблеми. Нещодавно вони зверталися по допомогу до Азербайджану, Грузії через удари на піку споживання у липні 24-го року. Злі язики подейкують, що турбіна на Ростовській АЕС якось не дуже добре стала себе почувати після цього, підсумував Тарас Загородній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.